Жінка йшла на обідню перерву та розмовляла по телефону. Раптом відчула сильний поштовх у спину. Мобільний та сумка випали додолу. Я вже теж не зрозуміла, що відбувалося. Поки підняла телефон, бачу, що він біжить через дорогу. Цей чоловік десь вище мені трохи ростом, такої неопрятної внешності. І я закричала, тим не менше продовжила за ним путь біжати. Я була на каблуках, мені неудобно, але тим не менше збираюся біжати. На паралельній стороні я бачу, що він скривається в двори. На щастя, крик жінки почув поліцейський, який проїжджав поруч. Він і кинувся наздоганяти крадія. Майже нас доганяв на автомобілі, але там не було далі рухатися, зупинився, залишив автомобіль, вибіг з автомобіля, почав кричати, каже, поліція, доганяти. Бачите, громадянин зразу щось викидав, один пакет, другий пакет. І буквально за метрів 30 чи 40 я пробіг за ним, він скрився з мого поля зору. Крадій, намагаючись втекти, замаскувався у магазині під покупця. Проте у приміщенні нікого не було. Тут чоловіка і схопили. Я побачила просто, що він біжить направлено в магазин. Не поняла, за таким темпом мені ніхто не забігає. А я вже вийшла, і він вже лежав, вже остановив. Я його навіть лиця не бачила, що він вниз лежав. Дуже оперативно. Затриманим виявився раніше судимий 36-річний житель міста Вінниці. 2010-го звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за наркозлочин. У слідчому ізоляторі чоловік відмовляється говорити. Я відповідаю на питання тільки слідчому. Гаманець з грошима в сумі 1920 гривень повернуто власниці. А на Ласого до чужих грошей відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України – грабіж. Таке правопорушення карається позбавленням волі на строк до 6 років. Юлія Вознюк, Денис Рябчук, телевізійні новини Вінниччини.